Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді пам'ятна медаль 100 років утворення Генерального суду Української Народної Республіки. Медаль присвячена найвищій судовій установі в Україні – Генеральному суду УНР, який було створено Центральною Радою у 1917 році. Правонаступником Генерального суду є Верховний суд України. Генеральний суд складався з трьох департаментів – цивільного, карного і адміністративного – та виконував усі функції в судових справах. На аверсі медалі угорі розміщено малий державний герб України, під яким в обрамленні орнаменту розміщені терези – найдавніша емблема міри та справедливості, символ правосуддя. По боках від композиції зображені роки – 1917 та 2017. У центрі на дзеркальному тлі зображена будівля, в якій знаходиться Верховний суд України – Коловський палац 18 століття. Над будівлею напис «Україна», а внизу напис «Верховний суд». Угорі праворуч – логотип банкнотно-монетного двору НБУ. На реверсі медалі зображено пам'ятку архітектури середини 19 століття, так звані присутствені місця. Це загальна назва державних адміністративних органів центрального, губернського або повітового управління, де розміщувався Генеральний суд УНР. Ліворуч від зображення будівлі в картуші з рослинного орнаменту розміщено тризуб, під будівлею напис «100 років». І по колу розміщено напис «Утворення Генерального суду Української Народної Республіки». Медаль була випущена 11 грудня 2017 року. Тираж складав 20 тисяч штук, діаметр 35 мм, гурт гладкий. Ось така пам'ятна медаль з зображеннями пам'яток архітектури, визначними будівлями в історії УНР та України. Дякую за перегляд, ставте вподобайки і підписуйтесь на канал.